Вітання всім з церкви Червонограда, від братів та сестер. У нас є люди різного віку, є і старші, є і молодші, є і діти. І кожен із них має можливість чути Слово Боже щотижнево. І знаєте, в нас є одна жінка, яка 2 роки тому прийшла до церкви. Вона була 1 чи 2 рази. Але ця зустріч і знайомство з нею триває по сьогодні. Вона прийшла в неділю, більше вона в церкві не була. І вона тут не винувата. Бо в вівторок або в середу в неї стався інсульт. В середу її забрала швидка. І сказали, тиждень-два. І ото кожну неділю, як ми спілкуємося з пастором, я кажу, лікарі сказали, тиждень-два. І вже пройшло 1.5 року. 2 майже роки. Тиждень-два. Вона вже лежить в такому стані, що вже навіть не розмовляє. Тиждень-два. Послухайте, там, де лікарі кажуть тиждень-два, то це не означає, що це дійсно тиждень-два. Минуло майже 2 роки. Для Бога нема нічого неможливого. Пані Слава ще жива. Вона відсвяткувала 2 тижні тому свій 85-й юбілей. Алілуя! Яка це велика надія для родичів. Яка це велика надія зустрічатися зранку зі своїми рідними, які ще є живі, які є поруч з нами. Амінь. Тут є сьогодні матері, і в Червонограді в нас також були матері минулого разу, які прийшли, матері військових, наших захисників. Вони, можливо, зовні не показують ту тривогу, але вони найбільше переживають за своїх синів, як кожна мама. У нас була жінка, яка каже, ви знаєте, 5 днів не дзвонить син. 5 днів не дзвонить син, який поїхав в гарячі точки. 5 днів – це мало чи багато? Та для неї це вічність. 5 днів. Вона приходить неділю до церкви, я кажу, приходьте, будемо разом молитися. І сьогодні ми помолимося. Ми з нею помолилися. Вона приходить минулий раз до церкви. І кажу, ми помолимося сьогодні за сестру Олену, тому що син вже не виходить на зв'язок 5 днів. А вона каже, він подзвонив сьогодні зранку. Сказав, мама, привіт, все добре. Чи цього недостатньо? Алілуя. Дивіться, для Бога нема нічого неможливого. І коли ти втрачаєш надію або підтримку, коли тобі бракує тої потіхи, Бог тобі дасть вчасно. Хай це буде не багато слів, хай це буде не ціла проповідь, але ти почуєш, алло, мамо, все добре. І цих слів пізнати голос сина, це вже є велика радість для матерів. Чи не так, матерів військових? Так. Тут також є дружини військових. Тут є діти, які чекають повернення батька, або хоча б почути, або побачити його фотографію. І це є велика надія, коли ми зустрічаємося з нашими рідними та близькими. А згадайте учнів Ісуса Христа, які завжди були зі своїм вчителем. Вони так близько були з ним. Вони з ним і вечеряли. Ми сьогодні будемо мати спомин, коли ми будемо також приймати хліб і вино. Він розповідав їм, що цей хліб – це є символ мого тіла, яке буде проколоте за ваші гріхи. Він брав чашу і казав, це вино – це символ моєї крові, яка буде пролита за ваші гріхи. Але не плачте, не сумуйте, я воскресну. Такими словами Ісус підбадьорював своїх учнів. Він так сильно їх любив. І про цю любов ми сьогодні звіщаємо. І що відбулось тоді, коли Христос воскрес? Були всі учні зібрані в одній горниці. Хтось розбігся. І всі вони журились, сумували та плакали. Чому плакали? Тому що втратили ту надію. Бо як так? Той, хто обіцяв бути з ними, їм було добре, комфортно.
Не все було люкс, тому що він завжди був поруч. Вони були в достатку, вони ні в чому не мали потреби. Вони знали, що поруч є Христос. Та тільки Христос став трішки далі від них. Точніше, вони від Нього. Вже зразу сумніви прийшли в їхнє життя. І Христос підбадьорює їх знову. Він з'являється серед горниці і каже їм: «Маловірні, дорогі, мир вам». Він підбадьорює їх словами «мир», він їм не докоряє, нічого їх не осуджує. І каже їм слова, що за кілька днів, коли він буде піднесений і возносився, він каже: «Я вам дам утішителя». Підніміть руку, хто сьогодні потребує потіхи і утіхи. Хто сьогодні потребує утішителя в своє життя. Христос дав велику надію, що так, Він піде з цієї землі, так, Він не буде завжди поруч. І Він не піде в старому віці, Він піде молодим. В 33,5 роки Він піде молодим. І ще попереду в них життя. Але Він каже: «Я вас не залишу. Якщо я з вами був один на один тут, в одному місці, завтра в іншому місці, то я вам дам більшого. І це утішитель наш, Дух Святий». І написано: «Ви приймете силу, коли Він зійде на вас». Чи це не велика надія нам сьогодні ці слова чути? Тобто люди, які втрачають сили, тривожаться, Бог обіцяє нам сьогодні силу Духа Святого. Амінь. Духа Утішителя. І кожен, хто вірує в Нього, має цього Духа. Чи прийняли ви Духа Святого? Чи маєте ви цю силу сьогодні встояти в час випробувань, встояти в сумні часи, в час, коли ми можемо молитись, звертатись, і Дух Святий буде потішати і проводити нас цими долинами смертної темряви? Христос каже: «Приходьте до мене, всі струджені, всі обтяжені, і я дам вам заспокоєння». Амінь. Хотів би сьогодні розглянути одну подію в житті учнів, яка відбулася після Воскресіння. І це подія між двома учнями, які, бачивши всі ситуації, які відбулись до розп'яття, побачивши всі звинувачення, які були на Ісуса Христа, на їхнього вчителя, побачивши ті гоніння і ті сумні дні, які вони пережили під час смерті свого вчителя, ці учні збираються в дорогу, написано «дорогою в Емаус», дорога, яка на віддаль 3 годин, на віддаль кількох годин, дорога в невеличке селище, якого зараз немає на карті, давно забуте село. Але це місце часто згадують в проповіді, бо там щось відбулось надважливе. І ось ми прочитаємо Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 13-го вірша. «І ото двоє з них, з тих учнів, того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60, тобто приблизно 10-11 кілометрів. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не впізнали. І спитав він їх: що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте? І чого ви сумні?» Ісус Христос знову показує на цьому прикладі, наскільки Він є толерантний, наскільки Він є покірний і з повагою ставиться до кожної людини, який він є люблячий і смиренний. Він бачить, іде два чоловіки, це його учні, дорогою в це селище. І щось міркують між собою. Можливо, вони обговорюють ті події, що відбулись на розп'ятті. Можливо, вони журяться і говорять про те, наскільки було їм добре бути тоді, коли були з Ісусом. А можливо, дорога в Емаус – це просто втеча від якихось проблем.
і щоб забути все і піти повернутися до своїх домівок. І що робить Ісус в такі моменти, коли люди щось переживають, тривоги? Насамперед, Він пристає до них і йде поруч. Він їх не лишає в цих розмовах, а Він йде поруч. Чи Він їм щось говорить? Ні, Він йде поруч мовчки. І мовчить, і тихо вислуховує, покірно все, що вони говорять. Все, що вони кажуть. Він тихенько їх слухає. Тихенько слухає. Те саме ми читаємо в Псалмі, коли ми читаємо, що навіть коли ми підемо долиною смертної темряви, не будемо боятися злого, бо Він при мені. Так само Христос сьогодні бажає провести нас через наші труднощі і страждання для того, щоб бути поруч з нами в ці сумні дні або в дні важкі. І Він каже тоді їм, задає одне питання. Чого ви сумні? Чого ви сумуєте? Нехай це питання сьогодні прозвучить до нас. Можливо, ви сьогодні переживаєте радість. Чому ви радісні? Можливо, ви переживаєте сум. Чому ви сумні? Питає Христос. Дайте відповідь самі собі, що у вас сьогодні є на серці. Яка емоція, який стан, які почуття, що у вас сьогодні, які ви сьогодні. І далі він, запитавшись їх, він далі мовчить. І каже, що то за речі, про які ви міркуєте? І з тих пір Ісус дає можливість їм виговоритися, вилити своє серце, відкритися перед Ісусом. Все, про що вони говорили. Але тут є один момент, 16-й вірш, в якому написано, очі їхні були стримані, щоб його не пізнали. Очі були стримані, щоб не пізнали. Чому? Та все дуже просто. Що багато емоцій, багато тих потреб, багато в них відбулось подій в житті, які стримували їхній погляд зрозуміти і побачити, що справді з ними є Христос. Вони настільки були заклопотані тими подіями, які відбулись нещодавно в Гефсиманії, на Голгофі, що вони повністю не побачили, їхній погляд був настільки закритий, бачити, що з ними є Христос. Що з ними є Спаситель і Надія. Їхні очі були стримані. І вони не пізнали Його. І далі говориться про те, що Христос, це з 25-го вірша по 27-й, коли вони розповіли про все те, що відбулося з ними в Гефсиманії і далі біля Христа Голгофи і після Воскресіння, тоді Христос каже їм такі слова, 25-й вірш, «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це потрібно було перетерпіти і війти в свою славу? І Він почав від Мойсея і від пророків усіх виясняти їм зо всього Писання, що про нього було». І далі вони наблизились до села, куди йшли. І Він вдавав, ніби хоче йти далі. Ми бачимо, Христос їм звіщав Євангелію. І коли Він сказав це Євангелію від Матвія, від Мойсея до Воскресіння, Він їм коли сказав до пророків, Він коли їм сказав про все те, що з ним мало статися, і все те, що сталося, воно збулося. Повірте в це. Повірте в це. Тоді Він каже, я маю ніби йти далі. Робить такий вигляд, що ніби йде далі. Але дуже цікавий момент. Христос не хотів їх залишати. Христос, насправді, йому не було куди йти. Він не дарма йшов з ними і потратив на них 3 години часу. Але для чого? Для чого? Стільки часу потратити на 2 учнів? Для чого було прийти в якесь село? Для чого було вдавати, ніби ти хочеш йти далі, але насправді серцем залишитись з тими, за кого ти помер і воскрес? Все дуже просто. Він хотів дати їм шанс, щоб вони сказали, «Зостанься з нами!» 29-й вірш. А вони сказали, «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день». І війшов до них, щоб із ними побути. І коли він сів з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і їм подав.
Ісус Христос чекав, щоб учні запросили Його в свій дім. Чи не те саме нам сьогодні стукає книга об'явлення? Ось стою, це об'явлення 3.20. Об'явлення 3.20. Де написано, ось стою біля дверей твого серця і стукаю. І хто почує мій голос, і двері серця відкриє, до того війду, і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Бог сьогодні бажає, щоб ми відкрили своє серце до нього і впустили його в своє життя. Ось тому Христос і прийшов до них. І що далі відбулося? Кульмінація. Він їв з ними хліб. Той самий хліб, що ми сьогодні будемо споживати. Ну, можливо, інший. Але приймаючи цей хліб, перебуваючи знову разом в єдності, так як ми сьогодні будемо перебувати, ламаючи хліб, ми будемо згадувати ті події, що відбулись тоді, 2000 років тому. І коли він переломив хліб, передав їм, відбулося щось надзвичайне. Очі їхні відкрились, 31 вірш. Очі відкрилися їм і пізнали його. Кого вони пізнали? Ісуса. Що їм відкрилося? Очі. Кому очі відкрилися? Учням відкрилися. Чи сьогодні наші очі відкриті, щоб бачити Ісуса? Всі ці події, які відбулись в житті тоді, 2000 років тому, в якомусь селищі Емаус, сьогодні ми можемо переживати подібний час, коли Бог бажає, щоб і наші очі були відкриті, щоб зустріч з воскреслим і ми пережили також, щоб той воскреслий Ісус, який йде поруч з нами, наше життя, щоб ти пізнав Його. Часто люди йдуть з ним поруч, а не запрошують своє серце. Він бажає, щоб ти запросив Його в своє життя, прийняв Його в своє серденько і змінив своє життя, і слідував за Ісусом. Тобі потрібен воскреслий. Почуй Його голос, запроси Його в своє життя, так як запросили Його учні в свій дім. Ми казали сьогодні на початку, що Хома, який зустрівся з Господом, віч навіч сказав «Господь мій і Бог мій». Сьогодні час і нам сказати, хто є наш Бог і Спаситель, хто є мій Господь, на якого я надіюся, хто є мій Господь, на якого я покладаю всю свою довіру. Ця жінка, пані Слава, яка хворіє вже 2 роки, вона щиро увірувала в Ісуса Христа. І ми дякуємо за це Богові, що її душа вже є спасенна, і ми можемо з нею говорити про хрещення. Так само Бог робить незвичайні речі. Олена, якої син зараз служить, також молилася молитвою покаяння, також прийняла своє життя Господа, бо вона розуміє, що їм потрібен Господь. Вчора, коли ми роздавали Євангелія на великій евангелізації до Дня сім'ї, Дня дітей, підійшов військовий до нашої сестри і сказав, каже, я увірував щиро в Ісуса Христа, коли я був там, в гарячих точках. І сьогодні я хочу взяти Євангелію, щоб життя моєї сім'ї також змінилось, моєї сестри. Бог сьогодні бажає змінити наші сім'ї, наше життя, наших рідних. Запрошую вас до молитви.